Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні завершують капітальний ремонт на вулиці В'ячеслава Чорновола в Тернополі. У Тернополі відзначають 163-ю річницю від дня народження Івана Франка. Тернопільська команда в загальному заліку посіла перше місце в Кубку України з універсального бою. Сьогодні завершують капітальний ремонт на вулиці В'ячеслава Чорновола в Тернополі. Про це повідомила начальниця управління благоустрою міськради Оксана Лобурак. Які роботи виконали та яка вартість ремонту, дізнавалася Діана Ярошенко. Ми на вулиці Чорновола. У ці хвилини працівники підрядного підприємства закінчують реконструювати цю вулицю. Вони висаджують 32 червонолисних клени та закінчують вкладати бруківку. Стелиться трава, підливається, обирається територія. Завтра має бути відкриття. Ми сьогодні вже закінчуємо, до кінця робочого дня вже закінчимо повністю всю роботу. За словами бригадира підприємства-підрядника, яке виконує роботи на цій ділянці, Андрія Федоровича, робітники мають встелити 301 метр квадратний рулонного газону. Ми запитали у тернополян, що вони думають з приводу ремонту цієї вулиці. Дуже затягнули вони з ремонтом. Вже пора, вже, думаю, до дня міста вже може закінчити, вони Богу дякувати. Я думаю, що можна було то швидше зробити. Тільки людей працює, я майже кожен день тут проходжу і більшість не працює, а сидить. Замість тої вулиці можна було, знаєте, скільки в Тернополі зробити вулиць, відремонтувати нормально. Вона ще була нормальна вулиця, вона могла ще почекати. Правда, вони дерева, подивіться, які дерева, їх можна, треба було зрізати, їх треба було обкопати і зробити тіво. Я йшов, ви бачили, які ті дерева, вони ні одно дерево не було гниле. Вони зараз садять, бо гроші, наприклад, того дерева коштує, наприклад, 50 гривень, вони платять 250 за то дерево для того, щоб відмити кошти. Нічого доброго на тій вулиці вони не зробили. Воно гарно, правильно, але то могло почекати. Начальниця управління благоустрою та екології міськради Оксана Лобурак розповіла, які ремонтні роботи провели на вулиці Чорновола. Виконані роботи з заміни зношених мереж водопроводу, побутової каналізації та влаштована мережа дощової каналізації. Крім того, заміна проїзної частини асфальтобетонного покриття на бруківку, влаштовано велосипедну доріжку, відновлено і встелено також бруківку на тротуарах. Проведена заміна існуючої мережі зовнішнього освітлення на нові лампи і встановлено 16 нових світильників нової модифікації. Влаштовано стоянку, тимчасову, не парковку, тимчасову стоянку на 23 автомісця. Загальна вартість капітального ремонту на вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – державного бюджету. 1 600 тисяч – із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. На частині вулиці від залізничного вокзалу до перехрестя з вулицею Івана Франка демонтували понад 20 самовільно встановлених вивісок та дашків. Тоді реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, висадили 25 червонолисних кленів. Облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Водолази продовжують шукати тіло 9-річного хлопчика, який втопився в річці Дністер у селі Космирин Бучицького району. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. До пошуку долучили черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, представників поліції та мобільну оперативну групу районного відділу. Також у пошуках дитини допомагають 30 жителів села Космирин та 30 працівників Нацполіції області. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, повідомлення про зникнення хлопчика надійшло до поліції вчора близько 20-ї години. Поліцейські встановили, що двоє дітей, мешканців села Космирин, пасли корови поблизу річки Дністер.
Вони хотіли погратися і поплавати. Виготовили з пластикових пляшок такий умовний рятувальний жилет, вдягнули і пішли купатися. На одному з них цей жилет розщіпнувся чи розв'язався, а Дністер – річка швидка з великою течією, в результаті чого дитина 10 років, хлопчик, занурився в воду та не виплив. На даний час поки що результату немає. Поліцейські надалі продовжують разом з рятувальниками обстежувати прибережну зону річки Дністер, а також зв'язалися зі своїми колегами з сусідньої області, де, ймовірно, можна було чи знайти тіло, чи знайти цього хлопчика. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Сьогодні на вулиці Об'їзній у Тернополі згорів металевий вагон з торфобрикетами. Це сталося внаслідок пожежі стирні на полі, яка виникла близько 12-ї години. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, вогонь міг перекинутися на автозаправку. До гасіння пожежі залучили 4 одиниці спеціальної техніки та 15 чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам також допомагали 15 чоловік місцевого населення. Вогонь знищив металевий вагончик площею 30 метрів квадратних, пошкодив склад з будівельними матеріалами на площі 5 метрів квадратних. Вогнеборці врятували від вогню автозаправну станцію, житлові будівлі, які знаходилися поруч, та склади. Пожежу ліквідовано о 12:41. За словами Ірини Крупи, причину пожежі зараз встановлюють. У Тернополі відзначають 163-ю річницю від дня народження Івана Франка. До пам'ятника поетові, що знаходиться в сквері на вулиці Гетьмана Сагайдачного, представники громадськості та влади міста поклали квіти. Також там відбувся концерт. Як це було, бачила наша знімальна група. 13-та година, ми знаходимося на вулиці Гетьмана Сагайдачного біля пам'ятника Івану Франку. У ці хвилини митця тут вшановує громада міста. Та Павлик змушені були в 78-му році припинити. Франко з Тернополем дуже тісно пов'язаний. Отут, де ми стоїмо, Франко ходив. Отут недалечко він проживав Стефаником біля медичного корпусу. Отут він писав свої вірші. І один із віршів «Ой, жалю, мій жалю» – це був вірш, яким він готував відповідь Стефанику. Бо Стефанник хотів одружитися з Соломією Крушельниць і послав Франка свататись. А Солфія відмовила, Соломія відмовила. Вшанувати пам'ять поета прийшли учні Тернопільської української гімназії, яка носить його ім'я. Ми з класом прийшли до пам'ятника Івана Франка, тому що сьогодні його день народження, а ми вчимося в гімназії імені Івана Франка. Через те, що це так, наш обов'язок прийти до його пам'ятника і пом'янути його. Під час вшанування Івана Франка виступили Тернопільський хор національно-патріотичної пісні «Заграва» та Народний аматорський хор Тернопільського обласного відділу Союзу українок «Дзвони пам'яті». Сьогодні ми вирішили вшанувати пам'ять Івана Франка. На жаль, в нашому репертуарі немає творів на його вірші, але ми так колегіально вирішили, що будуть доречними пісні на вірші Дмитра Павличка «Вставай, народе». Це завжди актуально, тому що ми повинні бути завжди в такому тонусі і знати, що кожної хвилини ми можемо бути потрібні на своєму місці кожен. А другий твір – це січова пісня, оскільки Франко був зв'язаний з січовиками, то нам здавалося, це буде доречно. Також біля пам'ятника Іванові Франку відбувся концерт за участю члена Національної спілки письменників України Олега Германа, Народної хорової капели «Зоринка» та Галицького камерного оркестру. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року у присілку Війтова гора села Нагуєвичі Самбірського округу Королівства Галичини та Володимирії. Зараз це село Дрогобицького району Львівської області.
19 випускників 12 закладів інтернатного типу Тернопільщини отримали валізи підтримки випускника. Цю акцію організували представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт», каже його керівник Андрій Назаренко. За його словами, у валізах речі першої необхідності, які будуть потрібні випускникам під час проживання у гуртожитках з 1 вересня, коли вони стануть студентами. Також він повідомив, що допомогу отримали всі випускники закладів інтернатного типу області, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування. На врученні валіз побувала наша кореспондентка Ірина Терлюк. Ми знаходимося у ресурсному центрі благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Ось тут знаходяться пакети із речами першої необхідності для 19 вихованців закладів інтернатного типу Тернопільщини. Це Владислав Пузаков, випускник Бережанської школи-інтернату. Каже, з 1 вересня навчатиметься у Тернопільському училищі номер 2 на електрогазозварника. Хлопець показує, що отримав від благодійників. Сковорідка. Це білизна. Рушник. Це покривало. Подушка. Мені ті речі потрібні, бо я буду їх використовувати кожен день, бо я їх не маю. Любов Шмиглик – випускниця Гримаєлівської школи-інтернату. Поступила до Скалацького ліцею. З цієї сумки я витягнула чайник, сковородку, весь цей посуд, щоб в закладі, там, де я буду навчатися, в Скалаті, я буду йшла на повара-кондитера-офіціанта, щоб мала з чого варити їсти, з чого їсти. Гуртожитку я не буду, не мала б з них чого їсти. Треба було б купуватися все, але на це б пішло б багато коштів. Дали гуртожиток, можна навіть і завтра перевозити все. Керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, один набір допомоги для випускника інтернату вартує 2900 гривень. До даної акції «Валіза підтримки випускнику» долучилося 14 благодійників. В основному це тернополяни. І одні приносили речі, які були потрібні по списку, а другі – це передавали гроші на рахунок фонду, і за ці кошти були придбані ці речі першої необхідності – кухонне приладдя. Була людина з-за кордону, з Лондона, яка закупила повністю подушки, ковдри і постіль для випускників, і передала це прямо з Лондона. Маємо зараз 53 тисячі вартість всього набору для всіх випускників 19. З них 23 тисячі гривень прийшло на рахунок фонду грошима. Решта – це вартість товару, яку принесли люди матеріальними речами. Координатор благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Вакалюк розповіла випускникам інтернатних закладів, чим вони можуть користуватися у цьому ресурсному центрі благодійного фонду. Зокрема, в нас є роботи якраз саме принтера, комп'ютера, сканера, міні-бібліотеки. Крім того, у нас є пральна машина, у нас є душова кабіна, ну і така міні-кухня, я б більше сказала, якісь такі, як кава, чай є, щоб студент міг собі попити. Цей ресурсний центр, він передбачає дати можливість, дати підтримку тим випускникам, які цього потребують. Вони можуть прийти, передзвонити і за будь-якою проблемою чи вирішенням тої чи іншої ситуації буде знати, що тут буде відповідь. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі завершився Кубок України з універсального бою. Участь у ньому взяли 127 спортсменів з 11 областей України. Тернопільська команда в загальному заліку посіла перше місце. На другій сходинці команда з Хмельницького – третє місце в спортсменів з Чернівецької області. Як відбувалися змагання, бачила наша знімальна група. У першому поєдинку зустрілися Олександр Питель з Тернополя та Євгеній Хотінь, який представляє команду Львівської області. Спортсмени подолали смугу перешкод, після чого зустрілися у рукопашному бою. У першому поєдинку виграв Євгеній Хотінь. Універсальним боєм він займається 3 роки. Я виграв чисто перемогою больовим прийомом на руку. Змагання дуже серйозні, дуже класні. Хочу сказати, виграв чи програв. Не є різниці. Головне, що ти набрався певного досвіду. Олександр Питель з тернопільської команди оцінив суперника. Суперник хороший, гарно попрацювали, хороший дух, приводу. Одночасно зима,
взаємоповага. За 30... дружба. Суддя національної категорії Андрій Чудик розповів, сьогодні і завтра поєдинки з універсального бою відбуватимуться у категорії класика. Після проходження смуги перешкод спортсмени в рингу змагаються із застосуванням ударної техніки, китків, польових та задушливих прийомів. Вагові категорії у чоловіків віків 9 вагових категорій, починаючи від категорії до 60 кілограмів, і найважча категорія – це понад 95 кілограмів. Градація вагових категорій йде по 5 кілограмів. У жінок 7 вагових категорій, найменше до 48 кілограмів і найбільше понад 78 кілограмів. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Змагання розпочалися 23 серпня. У Кубку України з універсального бою взяли участь представники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Служби з надзвичайних ситуацій та Служби безпеки України. Організатори Кубка – Федерація універсального бою України, Міністерство молоді та спорту та Тернопільська міськрада, розповів співорганізатор Микола Подоляк. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.